Росія грубо порушує Женевську конвенцію та інші міжнародні документи, які регламентують поводження з військовополоненими. У розпорядження СБУ потрапив шокуючий запис, де російський кат вихваляється перед своїм другом про звірства, які він вчинив з українськими військовополоненими. Дому дзвонився? Да, до этого этих пленных привозили, и бая над ними издевался. Сука, говорю, я тебе пальцы отрублю, кисть отрублю, ставь на лопату, на кирпич. Я, орет, сука, Салават, ты откуда дикарь такой взялся? Говорит, блядь. І поки його співслужбовці ставлять собі риторичне запитання, СБУ вже знає звідки. Це 27-річний астраханський недочоловік Салават Сарсенов. Він контрактником прийшов із війною на українську землю і безуспішно намагається просунутися на запорізькому напрямку. Цікаво, чи знає про такі подвиги свого сина його матір, Зульфія Сарсенова. Бо СБУ вже документує їх у рамках кримінальних проваджень. Тож, якщо дикуну вдасться вижити, він неодмінно постане перед справедливим судом. А поки гуртуємо ряди і обов'язково переможемо. Слава Україні!